що ж, доброго дня усім і вітаємо на нашій урочистій події на Олімпійському уроці! Вітаємо одного! Сьогодні традиційно наш гостей міністр Бінь проводить Олімпійський урок до Дня фізичної культури і спорту та приймає учасників Олімпійських ігор за участю спортсменів Київщини. Велике спортивне свято розпочинається саме зараз! Вітаємо один одного! Друзі, Олімпійський рух поширює світ ідеї здорового способу життя, розвитку фізичної культури та спорту. Він сприяє налагодженню дружніх стосунків між народами, континентами. Олімпійський вогонь породжує планетою і запалює в серцях усіх людей світу дух свободи, миру, єдності, дружби і спорту. І, звичайно, в такий прекрасний день, як сьогодні, а саме на Олімпійський урок до нас завітало дуже багато почесних гостей, яких ми сьогодні маємо привітати гучними та щирими оплесками. Вітайте сьогодні з нами Анастасія Попсуй, виконуюча обов'язки міського голови. Вітайте! Також сьогодні з нами Олена Дмитраш, майстер спорту України міжнародного класу з художньої гімнастики, учасниця трьох Олімпійських ігор, переможниця міжнародних турнірів, бронзова чемпіонка світу та Європейських ігор. Вітайте! Вітайте сьогодні з нами Карен Балаян, майстер спорту міжнародного класу з дзюдо, учасник Олімпійських ігор, переможець та призер міжнародних турнірів, заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури та спорту Карен Балаян. Вітайте! Дмитро Соловей, майстер спорту міжнародного класу, переможець Паралімпійських ігор з дзюдо, студент Національного університету Державної фіскальної служби України. Вітайте наших спортсменів! Вітайте гучними оплесками! Друзі, сьогодні з нами Ігор Малинський, директор Інституту спорту, перший заступник Київського обласного відділення Національного олімпійського комітету України, заслужений працівник фізичної культури і спорту, заслужений тренер України, професор Ігор Малинський. Вітаємо! Анатолій Іванович Ільченко, начальник Київського обласного відділення філії Комітету з фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України. Петро Петрович Остринський, майстер спорту міжнародного класу, учасник трьох паралімпійських ігор. Вітайте, спортсмени! Дитячої юнацької спортивної школи, заслужений працівник фізичної культури і спорту України. Вітайте! Станіслав Федоров, директор загальноосвітньої школи номер 3 міста Ірпеня, майстер спорту міжнародного класу, віце-президент Федерації хортингу України. Друзі, також сьогодні з нами Антон Мирончук, почесний президент Київської обласної відділення Національного олімпійського комітету України, директор компанії «Орлан Інвест Груп». Сьогодні з нами Вадим Гайовий, начальник Центру студентського спорту Національного університету Державної фіскальної служби України, майстер спорту. Вітайте усі вам відомо сьогодні з нами Віолетта Кременчук. Ну і звичайно ж Анастасія Попсуй. Серед такої когорти чоловіків є дівчата, спортсменки, красуні. Пані
панове, дорогі наші діти, шановні почесні гості, вчителі та всі присутні. З нагоди сьогоднішньої урочистості до Дня фізичної культури і спорту звучить Державний гімн України! Олімпійського уроку звучить гімн Національного олімпійського комітету України. Друзі, а наразі ми будемо запрошувати до слова наших почесних гостей. І зараз я першими до мікрофона запрошую Анастасію Попсуй, виконуючу обов'язки міського голови. Прошу. Всім привіт! Ірпінь дуже радий вітати таких прекрасних наших молодих лідерів Київщини. Такими очима, такі гарні, таким запалом, справжнім олімпійським вогнем в ваших серцях, правда? У вас сьогодні три основні завдання. Перше – спробувати себе в олімпійських іграх, показати справжній клас, які ви спортсмені, яка у вас підготовка, який у вас сильний дух. Друге – дуже серйозне завдання – знайти сьогодні як можна більше друзів і подружитися. Стати справжніми друзями. І третє завдання, не менш важливе, ви маєте сьогоднішнього дня отримати максимальне задоволення. А у вас для цього буде все. Тобто у вас сьогодні буде стільки всіляких цікавинок, від яких ви просто маєте отримати просто максимум цукрового задоволення. Завдання ясні? Так! Пораєтесь? Удачі вам, успіху і перемог! Вперед!
Дякуємо, дуже дякуємо, пані Анастасії. Ну що, ми впораємося з цими поставленими задачами? Обов'язково впораємося! Ну що ж, чудово, а також до слова ми запрошуємо Олену Дмитраш, майстра спорту України міжнародного класу з художньої гімнастики, учасницю 3 Олімпійських ігор, переможницю міжнародних турнірів, бронзову чемпіонку світу та Європейських ігор. Вітаємо! Доброго утра всім присутствуючим сьогодні здесь, на Олімпійському уроці в місті Ірпінь. Очень приятно, что вас сегодня так много, которые интересуются, занимаются спортом. Хочется пожелать вам от всех олимпийцев Украины, в первую очередь, богатырского здоровья, вдохновения, трудолюбия и всегда иметь перед собой мечту, цель и идти к ее исполнению. С праздником вас, с настроением, получайте удовольствие и радуйтесь жизни. Дуже дякуємо. Ну що, діти, ми готові сьогодні з вами виконати нашу олімпійську зарядку? Готові? Я хочу зараз запросити усіх наших поважних гостей. Будь ласка, займіть місце біля дітей. Будь ласка, всіх запрошуємо. Будь ласка, всіх запрошуємо. Будь ласка, просимо, займайте місце ось так, щоб ви бачили. Так, а у нас сьогодні ось такі красиві, яскраві наші міньйончики. Так, зараз вони будуть вам показувати ранкову зарядку, а ми усі будемо повторювати. Добренько? Домовилися? Всі гостей просимо, будь ласка, займайте місця. Розміщуємося зручно, щоб було всім комфортно. Адже сьогодні ми з вами розпочинаємо олімпійський урок із нашої зарядки. Готові? Я попрошу нашого маестро починати. Починаємо! Будь ласка, майстер, трек 01. І традиційно, діти, дивимося. Всі традиційно розминаємо ніжки. Поїхали! Так, закрили, відкрили. Молодці. Так, плечі. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Молодці. Голосніше музику. Так, тепер на координацію рухів. Молодці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восім. Раз, два, молодці. П'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. І три, чотири, п'ять, шість, сім, восім. А тепер ми маємо потягнутися. Два. Так, діти, давай, рухаємося. Так, приготувалися. Будемо зараз продовжувати. Так, пам'ятаєте, з чого ми починаємо? Стали і закрились, відкрили. Два, три, молодці. Так, тепер плечі. Раз, два. Три, чотири, молодці, чотири, так, тепер координація, і раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восім, другий раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восім, ще раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восім, і раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, молодці, а тепер розігріваюсь, потягнулися. Молодці! Так, гріво, гріво, гріво!
теж.